это такой супер торт. Подожди. Есть. Да-да. Давненький сорт. Вот тут 5 кг буде урожаю. Тепер цього дивись. Бачиш, які низенькі квіт води. А цей бачив? Красавець який. Що це? Бочата. Бочата якийсь. Ось хороший сорт, бачиш? Тоже неплохой. Сейчас дам дальше. Это мусор по сравнению. Здесь мусор там, да. Ну, если это самое урожайное, я всего. Ляна. Ляна. Чувствую, что глянь. Вот тут килограмм 2 до 3 урожай. Це Санька, бачиш, яка різниця? Вони почти однакові зляни. Зриваю, Санька нема зеленої плями. Зриваю, гляну. Тут зелена пляма. Оце солодший набагато. По висоті однакові, дозрівають разом. Ну, по вкусових оцей краще. А цей на консервацію краще. Сильно плідне. Ось тобі. О, бачиш, пляна. Пляма зелененька є. Тут нема. Шукаю ще Саньку. Пляма. Оп. Санька, зриваємо Саньку. Плями нема зеленої. Самий солодкий сорт, який в мене був. Опа. А жовтий? Жовтий і чорний теж самий солодший. Ну, ще є. Чорний ті, вони пізні, вони зараз не родять. Ну, то ж жовтий ранній самий солодкий, мабуть. Чи ні? Ці кисловаті. Вони вже є, але у мене там пару пушок. А це мусор. Оце взяв. Що це за мілоч? Оце фітофтора так валить. А де? Сорт називається Ріо Гранд, нікудишній. Чуть і все, фітофтора я вам так будуть належно. Більше я нікого не буду його садити, нікому не підходити. Як воно називається? Ріо Гранд. І що тобі, це виградка таких? Ось до цих пор. Ось мені кончається Ріо-Гранде, а тут міксер сортов. Тут 30 сортов. Що таке нема, що таке нема. Екзотика є даже. Зараз покажу тобі. Так, заходь сорта сюди, буде снімати. Бачиш, чорнота. Що вони такі є? О, хамому достигнеться. Його зелено стиглись. Він стає тут. Синіча. Пурпурно-червоним стає. Середина рожево-червона. Взагалі красота. Ну, це позднє. Тут все нікого ясно. Що воно буде? Мені плани буде. Тепер давати контракти. Ось хороший сортик. Урожайний сорт.